прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Депутати Верховної Ради України зібрались на позачергове засідання, аби розглянути рішення про введення правового режиму воєнного стану. Нагадаємо, президент України виступив за введення воєнного стану в країні. Відповідне рішення було прийнято сьогодні опівночі на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Деталі у Валерія Калайтана. Кораблі Військово-морських сил України здійснювали плановий перехід з порту Одеси до Маріуполя. Відповідно до міжнародних норм, з метою забезпечення безпеки судноплавства, про перехід було проінформовано заздалегідь. Проте в районі Керченської протоки українські судна були затримані російськими прикордонними кораблями. Росіяни пішли на таран. Пізніше прикордонні катери ФСБ Росії застосували зброю на ураження по корабельній групі ВМС України. За попередньою інформацією, українські судна «Яни Капу» та «Бердянськ» захоплено. Вони буксируються. Ще одне судно «Нікополь» заблоковане та слідує у супроводі окупантів. Поранено шестеро українських військових. Росія здійснила акт агресії проти України. Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах, оскільки цей акт агресії здійснено саме у нейтральних водах. Цей акт агресії, а саме так він має кваліфікуватися за всіма принципами міжнародного права, призвів до поранень наших вояків. На терміновому засіданні Ради національної безпеки і оборони одноголосно підтримано рішення про оголошення на території України правового режиму воєнного стану строком на 60 діб. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Остаточне рішення про введення воєнного стану будуть розглядати депутати Верховної Ради України. Позапланове засідання відбудеться сьогодні о 16 годині. І я звертаюся до Верховної Ради з проханням уважно поставитись, зібратися на позачергову сесію. Повірте, це сьогодні є всі підстави для того, щоб саме так реагувати. Президент України Петро Порошенко вимагає у російської сторони негайного звільнення українських військових. І я звертаюся до керівництва Російської Федерації з вимогою негайно звільнити українських військовослужбовців, які в порушенні міжнародного права брутально були затримані і доля яких невідома. Ми вимагаємо терміново їх передати українській стороні разом з кораблями і терміново зробити деескалацію ситуацію, яка склалася в Азовському морі, як перший крок, і деескалацію по іншим напрямкам. Просив би, щоб реакція на це була достатньо швидкою. Ми будемо стежити за ситуацією. Про рішення Верховної Ради щодо введення правового режиму воєнного стану розкажемо в наших наступних випусках новин. Валерій Калайтан, ТВ5. Що означає оголошення правового режиму воєнного стану та чого від нього чекати? Про це сьогодні говорили на засіданні 5-го національного прес-клубу «Реформ», що організований Асоціацією міст України. Зараз існує кілька варіантів розвитку подій. Це посилена охорона всіх життєво важливих об'єктів, як національної економіки, так і державних установ. Крім того, об'єктів так званої критичної інфраструктури, можливе запровадження трудової повинності для допомоги цим органам здійснення своїх повноважень і для допомоги Збройним силам України. Всі потужності і трудові ресурси відповідних підприємств, як державного сектору економіки, так і відповідно інших форм власності,
будуть використані для потреб оборони, можливе змінення їх режиму роботи, можливі варіанти примусового відчуження майна, але з відповідною компенсацією на основі відповідних документів. Це майно так само може торкатись не тільки державної форми власності, а й приватної і комунальної форми власності. Знову ж таки, для потреб реалізації цього стану. Ну, відповідно, запровадження комендантської години, посилена перевірка документів, заборону проведення різноманітних мітингів, демонстрацій та інших масових заходів. Але це лише можливі варіанти. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко та члени Ради національної безпеки і оборони України одноголосно підтримали оголошення режиму воєнного стану в державі. Остаточне слово за депутатами Верховної Ради України. В той же час Збройні сили України, особовий склад СБУ та всі підрозділи ВМС України приведені у повну бойову готовність. В Україні вшанували пам'ять жертв голодоморів. Вихідними відбулись численні мітинги реквієм, панахіди та всеукраїнська акція «Запали свічку». Віддали шану мільйонам загиблим і запоріжці. Детальніше розповість Анастасія Остапенко. У 85-ту річницю Голодомору 32-33 років містяни зібралися біля одноіменного меморіалу. У пам'ять про жертв геноциду запоріжці запалили свічки, принесли колиски пшениці та квіти. Одна з найстрашніших трагедій 20-го століття забрала життя мільйонів. Були дуже тяжкі події, коли люди вмирали від голоду, нічого було їсти, нічого було зварити, тому що в них все забирали. Все до крупинки, за колосок пшенички розстрілювали. І багато-багато дещо робили, знищували український народ. Знищували дітей, не щадили нічого, навіть утроби. Згадати цю страшну сторінку в історії нашої країни та вшанувати пам'ять загиблих прийшли сотні небайдужих. Серед них – студенти, громадські активісти, ветерани АТО, представники влади. Геноцид 30-х років не обійшов стороною і родину Валентини Рожко. Хоча сама жінка його не застала, однак провела своє дитинство у голодні післявоєнні роки. Я не знаю, де в подальшому, там, я родилася в 46-му році, то в нашій сім'ї і двоюрідні, троюрідні жінки, ніхто не загинув, але ж бідували теж було. І мені навіть припало трошечки. О 16-й годині комбінат «Запоріжсталь» та завод «Запоріжкокс» дали траурний гудок, а учасники мітингу «Реквієм» вшанували пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання. А священнослужителі різних конфесій провели молебень. Учасники мітингу також згадували й про сумнозвісний закон про 5 колосків. Це все свідчить про те, що закони іноді можуть бути неправовими і несправедливими. І на цьому прикладі я хочу звернутися до всіх можновладців, не тільки в Україні, і у всьому світі, щоб у центрі прийняття будь-якого закону, будь-якої норми завжди повинна стояти людина, його добробут і його благо. Голодомор – трагедія, яка назавжди залишиться незагоєною раною в історії нашої країни та життях мільйонах українців. Хочеться побажати всім нам пам'ятати ці страшні уроки історії. Якщо так воно буде все йти, то, напевно, і не буде повторюватися таких історій, як переживали всі ми, пов'язані із голодоморами та з іншими трагічними подіями в історії України. На завершення мітингу запоріжці поклали квіти та пшеничні колоски до пам'ятника жертвам Голодомору. Анастасія Остапенко, Олег Мовчанюк, ТВ5. Європейський досвід та зміцнення дипломатичних відносин. Днями з офіційним візитом до України приїхав президент Латвії. Крім зустрічі з Петром Порошенком, Раймонд Свейоніс також побував у зоні військового конфлікту. Перед поїздкою голова Латвійської республіки також встиг відвідати і Запоріжжя. Своїми враженнями президент поділився з нашими журналістами. Можна було бачити, що город
развитый. И, конечно, всегда есть возможность продолжать развитие. Но что мне понравилось, что этому городу характерно, что есть промышленность. И я думаю, что это для каждого города очень важно, чтобы была бы промышленность, чтобы были бы рабочие места для людей, которые здесь живут. Нагадаємо, 18 листопада Латвія відзначила 100-річчя відновлення своєї державності. З нагоди цієї дати в ефірі телеканалу ТВ5 вийшла серія сюжетів, що знайомила глядачів з історією та здобутками незалежної Латвії. Сьогодні країна демонструє успішний приклад євроатлантичної інтеграції і продовжує ділитися досвідом з Україною. Саме тому важливим є зміцнення партнерства між державами. Всегда есть возможность расширять сотрудничество, и потому мы тоже работаем над тем, чтобы у нас здесь в Украине было бы больше представлены наши предприятия, чтобы здесь были бы у нас тоже представители как посол или почетный посол, консул. И, конечно, это помогает более укреплять наше сотрудничество. Но как любое сотрудничество, оно должно быть обоюдным. И, конечно, мы очень рады видеть тоже украинских предпринимателей в Латвии и предлагать те сервисные услуги или те товары, которые производят украинские предприниматели. У Бердянському центрі реабілітації інвалідів вже з 2019 року можна буде отримати розширену допомогу. Наприклад, якщо раніше доступним було тільки санітарно-курортне лікування, наразі це повна реабілітація. Які ще оновлення з'явились в роботі Бердянського центру, дивіться у наступному сюжеті. Мета заходу – надати необхідну інформацію та допомогти. Бердянський центр реабілітації інвалідів завітав з новою інформацією. З 2019 року надаватиме дещо інший спектр послуг. Тепер не лише професійна, а й комплексна реабілітація. Це нова програма, державна програма, яка існує, починає своє існування з січня 2019 року. Це вперше. Тобто, з 2019 року не буде існувати центри професійної реабілітації, а будуть тільки центри комплексної реабілітації. Тобто нас можуть завітати люди з обмеженими можливостями, вони приїжджають к нам на фізичну реабілітацію, медичне спостереження, отримують вони нагляд лікарів, терапевт, невропатолог, психоневролог, реабілітолог. На кожного розробляється індивідуальна програма реабілітації. Вони отримують лікування, вони отримують фізичну реабілітацію, з ними буде працювати психолог, буде працювати соціальний робітник. Якщо раніше доступним було тільки санаторно-курортне лікування, наразі це повна реабілітація. Під час перебування у центрі від 1 до 2 місяців люди оздоровлюватимуться та відпочиватимуть. Все це, враховуючи проживання, харчування, безкоштовно. Комплексну реабілітацію можна буде отримати один раз на рік за дозволом від лікарів медико-соціальної експертизи. Що стосується здобуття професійних навичок, цього також ніхто не відміняв. Отримати нову професію можна лише одноразово, за виключенням погіршення стану здоров'я. У Бердянську навчають таким професіям: оператор комп'ютерного набору, перукар, швачка, флорист, адміністратор та електромонтер. Це професія, яка дозволяє опанувати знання та навички, які необхідні для роботи як з людьми, так і з комп'ютером. Ви навчитесь вирішувати конфлікт, це маркетингові навички, це розроблення реклами, різних роликів, продукції, візитівок. Це одна із презентацій, яка була виготовлена на замовлення, і наш отримувач послуг отримав за це певне грошове нагородження. У 2018 році Пологівським центром зайнятості на роботу влаштовано 22 людини з інвалідністю. Посади різні – бухгалтер, секретар, монтажник, слюсар, водій, прибиральниця, підсобний робітник і не тільки. Загалом питання працевлаштування категорії громадян з інвалідністю завжди є непростим. Особливо у селах та невеликих містах. А часто на заваді стає саме стан здоров'я. Наразі так склалося і у пологівця Олексія. Чоловік має стаж роботи інженером-електриком більше 30 років. Наразі не працює. На другій групі мені нещодавно зробили операцію по заміні на українському тазостегнового суставу. Тепер знаходжуся на реабілітації. Мені дуже цікаво було за реабілітацію послухати. Зараз поки можливості немає звернутися.
бо я перед Новим роком буду другу робити. Ну так склалося, то спорти, то стройки. Коротше, кончив ноги свої. Після проведення ще однієї операції чоловік налаштований відвідати Бердянський центр, підлікуватися і отримати нові навички. Електрика у мене професія є, качественна, як то кажуть, якісна. Тепер хочу навчитися ж на старість на комп'ютері працювати. Фахівці Бердянського центру реабілітації наголошують, нададуть можливість отримати профнавички усім охочим. Наші викладачі розробили програми, які допомагають шукати роботи не тільки на виробництві, а і відкривати свою справу. Це і робота через інтернет, це надомна робота. Тобто ми можемо надати можливість для того, щоб спрощити. Желання потрібно, бажання потрібно, перш за все. Ну, а все залежить перш за все від самої людини. Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Громадський транспорт чистий та відремонтований. Чи дотримується норм у запорізьких маршрутках? Запоріжжя проти насильства. Ні жорстокому поводженню з дітьми. Кубок «Запоріжсталі». Хто заволодів бажаним трофеєм? Дивіться документальний фільм «Боротьба за життя» одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.